Чому в Криму має бути саме автономія? Це також дуже сильний був би інструмент боротьби військових шляхів повернення Криму, я думаю, всі притомні люди розуміють, не існує. Кримські татари – це якраз і є той гачок, яким Україна зачепиться за Крим. Чому оцей момент просто опускається? Україна робить вигляд, що нічого такого не бачить, не чує, не розуміє і не йде на зустріч. Це трагедія, бо закінчиться це дуже погано. Вітаю, друзі! Мене звати Лариса Волошина, це «Камін-аут». А в студії у нас Наталя Беліцер, науковець, експерт Інституту демократії імені Пилипа Орлика. Вітаю вас, пані Наталі. Вітаю. Пані Наталі, я запросила вас, щоб поговорити про кримсько-татарську національно-територіальну автономію. Навколо цього є дуже багато міфів, є дуже багато точок зору, думок. І одна з основних полягає в тому, що Україна є унітарною державою. В унітарній державі не має бути ніякої автономії, це якийсь анахронізм. Чому в Криму має бути саме автономія? Чому не область з якимись там окремими правами окремого народу? Ну, це абсолютно логічно випливає з статусу кримських татар як корінного народу. Корінний народ, відповідно до ООНівської декларації 2007 року, до якої Україна офіційно приєдналася і визнає всі її статті і положення. Це відбулося дуже пізно, тільки 27 березня 2014 року. Але в цій декларації абсолютно чітко сказано, корінні народи мають право на самовизначення, тобто колективне право на самовизначення і створення автономії – це є один із легітимних механізмів реалізації права на самовизначення. Беззаперечно, що ніяких підстав ні для яких автономій на Донбасі немає. Просто тому, що там немає суб'єкта для такої автономії. Там немає якоїсь окремої етнічної спільноти, яку б треба було зберігати її ідентичність, розвивати мову, культуру, традицію. Нічого немає, крім намагання якось догодити, вгамувати ці сепаратистські пристрасті, що, як ми знаємо, чудово на прикладі Придністров'я, яке дуже можна порівняти з ситуацією в ОРДЛО. В Придністров'ї також немає ніякого окремого суб'єкту, етнічний склад такий самий, як в Республіці Молдова. Тим не менше, Молдова, в принципі, погоджується на її особливий статус, незважаючи на те, що формально придністровська і російська влада категорично не хочуть обговорювати в деталях так званий третій пакет. А що таке третій пакет? Тобто політичні питання, зокрема, статусу Придністров'я. Але в усіх своїх законопроектах Молдова надавала такий статус. Ми знаємо, скільки років це вже тягнеться, і бачимо результат. Тобто ніякі такі обіцянки, ніякі заманювання, ось у вас буде якісь особливі права, особливий статус, власна автономія, вони абсолютно не сприяють і не наближують реінтеграцію, не якось вгамовують ці сепаратистські пристрасті. І як і в ситуації з ОРДЛО, звісно, дуже велику роль відіграє Російська Федерація. І цей сумний приклад, що це нічого не дає державі і ніяким чином не допомагає їй повернути території сепаратистські під сильним російським або впливом, або
прямою присутністю. Причому в Придністров'ї, ми ж знаємо, незважаючи на всі рішення ОБСЄ, зберігається російська військова присутність. Це, крім так званого миротворчого контингенту, ті, що охороняють оці склади в Кабасні. От. І нічого не зрушується з місця, і всі міжнародні зусилля. Тобто Україна не виграє нічого від намагань надати якийсь особливий статус територіям нині окупованим Донбасом, і дуже багато виграє від надання статусу Кримсько-татарської національної територіальної автономії в деокупованому Криму. Чому це вигідно? Ви знаєте, я просто хотіла, дивуючись, чому Україна не використовує ці інструменти, офіційно ставши учасницею цієї декларації ООН. Значить, це можна було б все робити і до окупації, і незаконної анексії. Але дивіться, що в сучасній ситуації. Я просто хочу зачитати 30-ту статтю Конвенції, і щоб всі українські патріоти, зокрема, до цього дослухалися. Військова діяльність, перший пункт статті 30. На землях або територіях корінних народів не проводяться. Другий пункт. Перед використанням земель або територій корінних народів для військової діяльності держави проводять ефективні консультації із зацікавленими корінними народами шляхом належних процедур, зокрема, через їхні представницькі інституції. Тобто Меджліс має дати згоду на наявність там Чорноморського флоту Російської Федерації. І при тому зверніть увагу на всю безсилість всього міжнародного інструментарію. Ну добре, декларація є декларація, софт-ло, яке право формально не обов'язкове для виконання. Я вже не згадую численні резолюції і ООН, і ОБСЄ, і Ради Європи, і Європейського Союзу, і таке інше. Ну є ж рішення міжнародних судів. Як можна не згадати оцю історію з поданням Україною двох позовів проти Росії з приводу порушень двох конвенцій? Расова дискримінація і сприяння тероризму. Про боротьбу з усіма засобами расової дискримінації і боротьбу з фінансуванням тероризму. Це відбулося, як ми пам'ятаємо, в 2017 році. Дуже швидко, вже в квітні того ж року, було винесено проміжне рішення про тимчасові заходи, якими Російську Федерацію зобов'язали зняти заборону на представницькі органи, тобто Меджліс кримськотатарського народу, поновити доступ і усунути всі обмеження на навчання українською мовою. І що було далі? Далі мені довелося прочитати заперечення, подані Російською Федерацією, де вона доводить, про тероризм, звісно, взагалі мови немає, і скоріше це Україна терористичною діяльністю займається. Але як вони маніпулюють отією расовою дискримінацією, доводячи, що в них просто все прекрасно, всі права забезпечені, культура там і таке інше. Ось. І крім того, в вересні 18-го року Росія вирішила не обмежуватися запереченнями по суді, а вирішила оскаржити взагалі наявність юрисдикції. Всім, я думаю, впадає в очі,
що при всіх репресіях, переслідуваннях, тиску на всіх інакомислячих і проукраїнськи налаштованих людей в Криму, левова частка репресій припадає на кримських татар. Або людей, які підтримують кримських татар. Да. Ті, хто тут є... українські патріоти, там теж дуже цікаво. От останнє, наприклад, повідомлено, той же, наприклад, пан Семена. Це теж умовно кримськотатарський кейс, тому що Микола Семена був засуджений за статтю на підтримку кримських татар. Ми бачимо, що це кримські татари і українські патріоти в Криму разом. Ми бачимо, як Кримська солідарність приходить захищати український культурний центр в Криму і є адвокатами українських. Всі ці речі. Пані Наталі, от поясніть таким... Ви, якщо дозволите, я доведу до якогось закінчення це. І ось при тому це просто показує дійсно, що основою, оплотом, головною силою опозиційною окупаційній владі є кримські татари. І наскільки посилені були позиції України і в кримсько-татарському середовищі, і на міжнародній арені. Якби до всіх моніторингів, звітів, досліджень про порушення індивідуальних прав людини в Криму і маючи надійну статистику максимального тиску саме на кримських татар, Україна постійно використовувала цей аргумент, що в Криму не тільки порушуються всі види в усіх сферах індивідуальних прав і свобод людини, а ще й брутально порушуються саме права, колективні права корінного народу. Українські правозахисні організації дуже часто не визнають таке питання, як колективні права. Ви знаєте, сьогодні якраз в Укрінформі відбувся круглий стіл на тему «Російська військова присутність в Україні і її вплив на ситуацію з правами людини». Там виступав один з наших дуже сильних, чудових правозахисників, самої активної такої правозахисної організації, яка переймається саме Кримом, тобто Олександр Сідов, Кримська правозахисна група. Дуже такий ґрунтовний доповідь, все там він наводив факти, статистику, там порушення по різних категоріях. Жодного слова про порушення прав корінного народу, і це, на превеликий жаль, дуже типово. Ну, а звідси випливає, що не знаючи чи не бажаючи заглиблюватися в цю проблему, відповідне і ставлення до проблеми кримсько-татарської національно-територіальної автономії. І більше того, все ж таки згадаємо, що постанова Верховної Ради, ухвалена 20 березня 2014 року, наказує Кабінету міністрів України в найкратчайші сроки терміново, пріоритетно ухвалити законодавство, яким закріплюється законодавче вже не на рівні постанови, а на рівні повноцінного закону. Пані Наталя, з того, що і ви... що? Маємо 2019 рік і ніяких зрушень. З того, що ви говорите, виходить, що Україна, по-перше, визнала права кримськотатарського корінного народу, а по-друге, не створила умов для реалізації цього права. Ні, ви знаєте... Чи як це можна розцінювати, оцю постанову Верховної Ради, яка визнає народ корінним, але є, зрозуміло, відсутність законодавства, яке б могло запустити? Тобто зробила півкрока і зупинилася, причому з прямим порушенням власної постанови, де було наказано терміново розробити все це. І при тому, що розроблені були ці законопроекти,
ще в травні 2018 року тексти були повністю вичищені, обговорені, узгоджені. На їх підставі розроблені пропозиції щодо змін до 10-го розділу Конституції України. Все було готово, ані минула влада, ані сучасна так далі і не просунулося. Чи не станеться так, що коли ви вже сказали, що Росія наполягає, що це Україна спонсорує тероризм, що всі ці справи проти кримських татар, які є безумовним порушенням не тільки індивідуальних, але й колективних прав корінного народу, що якщо Україна вчасно не почне захищати колективні права, може статися так, що рано чи пізно Росія просто створить якусь імітацію терактів і почне говорити, що от Україна і кримські татари – це такі терористи, це ніякі не народи. Ну, я думаю, що такі далекосяжні плани настільки нереалістичні, що такої лінії навряд чи буде проводити Росія. Стосовно оцієї конкретної ситуації, у мене таке суб'єктивне враження, що з Приходько вони просто, ну, так би мовити, помстили, що видрали з їхніх пащі Балуха і Сенцова. Ну, то компенсація, от вам тих ж терористів довелося віддати, а ми знайшли нового. Знову ж таки, Володимир Балух, от людина була в мене в ефірі, те ж саме він каже, що Крим – це кримсько-татарська автономія. Ми говоримо про те, що українські патріоти, які не бояться в Криму піднімати прапори державні, проголошувати свою українську державну суб'єктність, проголошувати факт окупації, вони не бояться цього робити. Вони не мають ніяких пересторог щодо кримських татар і їх прав на кримській землі. Тоді звідки береться оцей момент, що ви чули це, напевно, неодноразово, в Криму не тільки кримські татари? Ну, це кілька тут складових. Я думаю, що дається в знаки і залишки оцих негативних радянських стереотипів, плюс налаштованість сучасна, така асоціативна, знаєте, думка, що тероризм, іслам, екстремізм, ісламський тероризм. І тут дуже так цинічно використовує Росія власне законодавство, яким така панісламська, абсолютно мирна, яка відвертає всякий натяк на тероризм чи взагалі насильницькі методи боротьби, йдеться про Хізбут Тахрір. То воно, ця організація в 2003 році в Росії була оголошена терористичною. І ісламська, мусульманська, і вони гребуть кримських татар, звинувачуючи їх по стандартній схемі. Ячейка в тому місці, в цьому, Ялта, Севастополь, Бахчисарай, значить, кілька членів і один організатор. Тобто стандартно розписана схема, при тому, що у них навіть немає жодних доказів до причетності до цієї організації. При тому, що ми не можемо забувати, що загалом гуманітарне міжнародне право і Женевські конвенції забороняють на окупованій території використовувати законодавство країни-окупанта. Крапка. Тобто вони нічого не мають доводити. Пані Наталя, тоді яке законодавство має використовувати країна-окупант згідно міжнародного права? І як це мало б виглядати? Ну, почитайте 4-ту Женевську конвенцію, там все розписано. І більше того, я весь час не можу зрозуміти,
чому Україна не подала, не підготувала позов саме за порушення 4-ї Женевської конвенції, бо там, на відміну від тих двох позовів, де Росія дуже пручається і доводить, що все не так, і нічого такого не було, тут все очевидно. Береш статтю, береш порушення статистикою, фактами, датами, ну і ніяких заперечень, ніяких спростувань цього не може бути. Ви знаєте, от що стосується Женевської конвенції, в мене було кілька розмов з і правозахисниками, і працівниками прокуратури, яка опікується кримськими справами. І я дуже часто слышала про те, що країна-окупант має здійснювати там захист правопорядку. Саме цим вони аргументують, наприклад, наявність там, в тому числі і російського законодавства. Виходить якась така дуже дивний дискурс. З одного боку, так, дійсно, країна-окупант не має туди впроваджувати своє законодавство, це є воєнний злочин, а з іншого боку, ми не будемо говорити заздалегідь, що, наприклад, ті затримання або там ті якісь арешти, що вони є політичними, тому що, ну, країна ж окупант має боротися зі злочинністю. От, на ваш погляд, що це за дивний такий дискурс, коли... Ви знаєте, для мене значно важливіше, ну, це специфічні засоби захисту від обвинувачень таких, але зверніть увагу, що Росія як країна-окупант стосовно Криму вже тепер було озвучено на найвищому міжнародному рівні, тобто Генсеком ООН 14 жовтня в його доповіді на 3-му комітеті Генасамблеї ООН. І чітко було сказано, але по деяких знов-таки конкретних випадках. Тобто, посилаючись на те, що Росія проводить заміщення населення, заохочує і здійснює переїзд до окупованої території людей з материкової України, він відверто і конкретно сказав, що це є порушення міжнародного гуманітарного права і Женевських конвенцій. Так, От нещодавно величезне дослідження опублікував Human Rights Watch, дуже авторитетна міжнародна організація. Там вони проаналізували за 3 останні роки призови в армію. Значить, також з цифрами, з фактами, з судовими процесами, з кількістю вироків. І також звертають увагу, що це є пряме, беззаперечне порушення міжнародного гуманітарного права і, зокрема, Женевських конвенцій. Але я ніде не бачила, і ані українські правозахисники, ані українська влада не підготували саме системного аналізу всіх цих порушень відповідно до цієї конвенції і протоколів до неї, які були ратифіковані як Україною, так і Росією. Тобто Росія теж ратифікувала, і її можна притягати за порушення цієї конвенції? Так, причому ви знаєте, мабуть, що зараз точаться такі цікаві події в Росії, що Путін доручив підготувати рішення Про по вихід виходу цієї конвенції. з цих міжнародно-правової бази і цих структур, але при тому Женевські конвенції про захист цивільного населення під час війни вони не підлягають, по-перше, перегляду, і, по-друге, країна, яка не є членом, навіть не ратифікувала і не підписувала, не уникає відповідальності за здійснені злочини військові, пов'язані з порушенням оцих самих прав цивільного населення. Тобто це також дуже сильний був би інструмент боротьби.
Я от хочу навести вам зараз цитату пана Руслана Рябошапки, генпрокурора України, в своєму інтерв'ю «Лівому берегу», коли він, відповідаючи на питання журналістів щодо впровадження, ну, по-перше, спеціального департаменту щодо розслідувань на окупованих територіях, і там журналісти задають йому питання, що якщо ви створюєте департамент, який має розслідувати воєнні злочини, злочини проти людяності, необхідно вести слідство на окупованих територіях. І тоді виникає питання, як? І він посилається на прокуратуру, на колишнього прокурора Автономної Республіки Крим Гендуза Мамєтова про те, що є такі випадки, що дійсно є цілий механізм, розроблявся Україною, як вести розслідування подібних злочинів. Я знаю, що був величезний скандал з цього приводу, тому що з одного боку є в Україні сили, які наполягають, що Україна має заради розслідування масових розстрілів, воєнних злочинів, як то, наприклад, ми знаємо, що воєнні злочини – це і призов в армію, і, наприклад, розслідування, впровадження законодавства країни-агресора, вести якусь певну комунікацію, певну, можливо, письмову комунікацію з слідчими органами на окупованій території. Як ви ставитесь до цієї ідеї? Тому що інша частина каже, що так не можна. Я вважаю, що доцільніше було би добиватися міжнародних місій моніторингових. Ви знаєте, скільки скарг було з боку моніторингової місії ООН за те, що її не допускають, як і інші, на окуповану територію. І тоді буде дивно, коли українських прокурорів допустять. За участі України. Мені здається, наполягати варто саме на цьому. Ні, Наталя, ну, тут же є такий ще момент корпоративного братства, тому що щодо цієї конвенції. Якщо говорити про порушення цієї конвенції, я з вами згодна, то там є дуже багато речей. Такі як пропаганда, наприклад, служби в армії країні-окупанта, взагалі пропаганда щодо дітей, щодо мирного населення. Країна-окупант не має там, насправді, навіть показувати свої канали. Там мають мовити українські канали. Ті люди, які мають здійснювати охорону правопорядку, вони мають бути підпорядковані, якщо це прокурори, українському генпрокурору, якщо це судді, то це українські судді. Так, вони діють на окупованій території, але підпорядковуються, безумовно, своїй країні. І чи не здається вам, що небажання апелювати саме до цієї конвенції, воно пов'язане ще з тим, що доведеться визнати сотні людей, дільничних, суддів, прокурорів, слідчих, своїх власних колег воєнними злочинцями. Тобто злочинцями, на злочин яких немає строку давності. Ну, це цікаве питання. Я не думаю, що це основна причина, хоча, ну, цілком можливо. Ми ж, особливо зараз, коли стільки повертаються осіб скомпрометованих часів президента Януковича, і вони, значить, з усіх сил намагаються якось поновитися на службі, там, довести, що ніяких злочинів проти Майдану не було, а навпаки, постраждали правоохоронці. Тобто це певна боротьба оця внутрішня, в якій згаданий вами фактор, чинник, дійсно може відігравати роль. Але мені здається, що переваги от саме в боротьбі за Крим, за його повернення, за його реінтеграцію і за те, щоб, оскільки військових шляхів повернення Криму, я думаю, всі притомні люди розуміють, не існує, для посилення політичного, дипломатичного тиску, для посилення санкцій, які залишаються дуже слабенькими, для посилення моніторингу за тим, як виконується цей режим санкцій. Ми знаємо, наскільки навчилися його обходити в Криму. І Сіменс – це далеко не єдиний приклад. Там багато хто працює. Да. От, тобто це потужний був би інструмент
тиску на окупаційну владу і Російську Федерацію. Коли ми говоримо про те, що це може бути зараз тиск для посилення санкцій, багато хто говорить, ну, хотів би Захід вводити санкції, ввів би. Але ж питання автономії, питання прав корінного народу, воно полягає ще в одному моменті. От коли ми говоримо, коли я чую, що єдиний шлях деокупації Криму – це дипломатичний, немає військового шляху, мене це лякає насправді. Знаєте чому? Тому що немає усвідомлення взагалі, що проговорюється. А як дипломатичний? Безумовно, якась інша демократична російська влада одразу ж поставить питання, ну слухайте, ну люди в'їхали, купили майно, вони живуть. Давайте проведемо повторний референдум або справжній референдум. Тобто якісь торги під час, навіть якщо Росія, і коли Росія буде згодна вирішувати питання Криму дипломатично, постане питання саме якихось торгів навколо Криму, якоїсь присутності російської. І корінний народ, без корінного народу, не можна проводити, тобто якщо це територія самовизначення корінного народу, то ніякі повторні референдуми, спільні управління територією просто стають неможливими. Фактично сьогодні, коли ми проголошуємо, що повернення Криму має відбуватися демократичним шляхом, і те, що ми при цьому не говоримо, що Україна має бути готова до впровадження цього демократичного шляху, щоб не допустити референдумів, не допустити якихось, як ми чуємо від пані Собчак, спільного керування, тобто спільної території, якою будуть керувати дві країни. Оцього, що саме для цього потрібна автономія. Чому оцей момент просто упускається? Що кримські татари – це якраз і є той гачок, яким Україна зачепиться за Крим. Так, абсолютно. І зволікання з тим, щоб повною мірою використати цей козир, я вже не кажу про поновлення справедливості, легітимне право кримських татар, українська вигода, український інтерес, український національний інтерес полягає саме в цьому. Абсолютно стереотипна і не відповідаюча ні міжнародному праву, ні світовим практикам хибна теза про те, що в унітарній державі не може бути ніяких автономій, цілком спокійно обговорюється, поширюється і, що дуже сумно, частиною не провокаторів, а щирих українських патріотів. Ну, а ми згадаємо, скільки направді таких автономій існує. Ну, наприклад, от чудово така одна з північноєвропейських країн Данія, да? Аж ніяк не федерація, така собі унітарна держава, монархія, все. Їй належить Гренландія, як автономія і де-факто автономія корінного народу інуїтів. Причому там настільки широкі права, це home rule зветься, автономні права, що багато хто з пересічних співрозмовників взагалі думає, що Гренландія – це окрема держава, як Ісландія, там все. А це автономія унітарної держави Данія. Швейцарія, до речі, має автономію. Тут багато всяких таких прикладів розглянуто. І це просто треба знати, усвідомлювати, поширювати цю інформацію. А нема кому, бо всі ці знання залишаються обмеженими дуже вузьким колом експертів. Все. В судах щодо скіфського золота, це колекція, яка була вивезена з кримських музеїв до окупації, і згідно законодавства українського, колекціями володіли саме Кримські музеї. І саме до цього апелює Російська Федерація. Вони залишили директорів тих музеїв, створили нові, а ті залишили фантомними з українськими печатками. Через те, що в українському законодавстві, в Конституції Криму прописано, що директорів цих музеїв призначають місцева влада
Щоб змінити зараз будь-який закон, треба міняти Конституцію Криму. Щоб міняти Конституцію Криму, треба провести вибори серед кримської громади. І сталася така дивна історія, коли зараз приймається закон, він вписується в закон по культурі, де Міністерство культури України буде призначати само цих директорів, якось там по конкурсу, без конкурсу. І Російська Федерація вже заявила, що вони знову ж таки будуть апелювати в судах про те, що це незаконні дії, що дії України незаконні. Тому що пан Олександр Молохов, він каже, що Україна запізно намагається посилити свої позиції в судах, і що Україна має спочатку якимось чином владнати питання виборів в Криму. І от ми знову повертаємося до змін до 10 статті. Ми знову повертаємося до необхідності надання прав корінного народу, і тоді необхідності, це буде підстава змінити Конституцію Криму. Так. Одна з численних підстав – це просто додатковий ще Пані Наталя, аргумент. але знаєте, що дивно, коли я задаю ці питання, чому не змінити 10 статтю? Є напрацьовані документи. На підставі цього визнати Меджліс, його якось прийняти ці закони, змінити Конституцію Криму. Мені кажуть, та ні, все це складно. Давайте ми зараз, нам простіше призначити цих директорів музеїв. Чому питання прав корінного народу, воно настільки не йде, що багато чиновників владні йти на якісь такі на авось, це дуже російське, до речі, сподіватися, що в міжнародних інституціях не помітять різниці, аби не визнати права корінного народу і не почати формування справжньої автономії. Да, от така прикра ситуація, і причому тут на стикі оця необізнаність з хибними уявленнями, що Україні треба і чого Україні не треба. Може, якась навіть є елемент і побоювань, що кримські татари, які мали свого часу потужну, розвинену державність, власність, що кінець кінцем це закінчиться намаганням створити власну кримсько-татарську окрему державу. А такого не може статися? Ви знаєте, насправді кримські татари свідомо відмовились в такій найближчій середньостроковій перспективі від такого проєкту, саме погодившись на боротьбу за статус корінного народу. Бо згідно з усім міжнародним законодавством, оце право на самовизначення тільки внутрішнє, що означає в рамках, в кордонах, в межах існуючої демократичної держави. Тобто, коли кримські татари апелюють до цього права, і саме на підставі цього права створюють кримсько-татарську автономію на межах українського Криму, вони відмовляються від, принаймні зараз, поки діє це міжнародне право, де-факто так. Вони відмовляються від державності. Саме і в Конвенції Міжнародної організації праці номер 169, яку, на превеликий жаль, Україна не тільки не ратифікувала, а навіть не підписала, і який є юридично зобов'язаний правовим документом. Про це сказано і в декларації ООН, до якої Україна приєдналася, абсолютно чітко зазначено. Реалізація права на самовизначення не може здійснюватися за рахунок порушення територіальної цілісності, інтегральності держави, на території якої проживає корінний народ. Тобто, ви розумієте, це свідоме обмеження і нерозуміння, що кримські татари настільки йдуть назустріч Україні. Тобто вони чітко зазначають, ми хочемо бути в складі України, автономія в складі України, а Україна робить вигляд, що нічого такого не бачить, не чує, не розуміє і не йде назустріч. І це, просто, як на мене, це трагедія, бо закінчиться це дуже погано.
Дякую вам, пані Наталя. З нами була Наталя Беліцер, експерт Інституту демократії імені Пилипа Орліка. Мене звати Лариса Волошина. На цьому ми закінчуємо нашу програму. Але наступної суботи ми обов'язково зустрінемося з вами на Суспільне Крим. На все добре.